В одному із закарпатських сіл газову мережу взяли на свій баланс. На черговій сесії було піднято питання по газу, так як до Слобонянської сільської ради відноситься 4 населені пункти. Люди газ зробили всі за свої кошти абсолютно 100%, 5 кооперативів було створено. І зараз, коли виникло питання, було виникло питання платити абонплату 200 гривень, це для нашої сільської ради на протязі року десь 1,4-1,5 мільйона. Це кошти, які є непідйомні для людей. Наразі вирішують, чи створювати комунальну службу на базі Берегівського району. Пропозиція від депутатів вийшла така, щоб повернути наші труби знову назад до сільської ради на баланс, створити комісію за участю ПАТ «Закарпатгаз» представників і рішати питання, чи створювати комунальну службу на базі Берегівського району, якщо така буде сума, залишиться 200 гривень абонплати, або ж розібратися, що подальше з цим треба робити. Абонплата 200 гривень наразі велика ціна, оскільки люди почали переходити на альтернативні види опалення. Люди достатньо багато вже почали економити газу, більше переходять на альтернативні види опалення. І прийдеться так, що за абонплата буде більше стояти, чим люди користуються газом. Те, що рішення щодо абонплати відтермінували, поки що радує. Але впевненості, що так буде і надалі, немає. Пропозиція, яка озвучувалась на сесії – створення комунальної служби на базі району. Районна рада теж зацікавлена, якщо вона була збирала позачергову сесію. Я думаю, вони теж зацікавлені за своїх людей, за своїх мешканців. Я думаю, що будемо робити спільно. Моя пропозиція – створювати комунальну службу на базі району. І мусить бути віддільно абонплата і транспортування. Це обов'язково транспортування віддільно і продажа віддільно. Я думаю, що якщо буде створена комунальна служба, абонплата не буде десь серії. Я думаю, що набагато буде менше. Щодо постачальників газу, кажуть, якщо приймуть рішення про окрему плату за транспортування і обслуговування, то зросте конкуренція і ПАТ «Закарпатгаз» перестане бути єдиним постачальником газу. А зараз у нас монополісти. Ми купуємо тільки у ПАТ «Закарпатгаз». Все. Якщо буде транспортування віддільно і обслуговування віддільно, я думаю, що це буде ринок, ціна буде зменшуватися. Реакція людей щодо абонплати негативна, адже мережі встановлювали за свій кошт і переплачувати щомісяця не бачать сенсу, адже ціни на газ і без того високі. Я не знаю, як то, хто то рішає, але ми самі за свої гроші збудували газопровод, все, копали, проводили, все закупляли, все документацію, все громада сама за свій рахунок зробила. Газ проводили ми всі за свій рахунок, за кошти, все село збирало. І навіть ті пенсіонери бідні, ту є председатель наш Василь Васильович, він то все організовував. То взагалі нерозумно, я взагалі вважаю, що ніякі рамки не вміщається. Що за газ вже платити, то вже не знаємо, куди дотягнеться. Все. Наше руководство, всі мільйонери, а люди бідні стали. У «Свободі» сподіваються, що місцеві депутати спільно з районною радою приймуть одностайне рішення і комунальному підприємству у Берегівському районі бути.